Вітаю всю Луганщину. Сьогодні ми звертаємось вкотре до вас з приводу евакуації. І з нами сьогодні Віктор, керівник патрульної поліції Луганської області, який безпосередньо займається евакуацією. І Дмитро Комаров, завдяки якому ви змогли раніше побувати в кожній країні нашого світу. Людина, яка сьогодні з нами тут на Луганщині, саме для того, щоб ще раз звернутися до жителів з приводу того, щоб ви їхали в безпечне місце. Тому що ніякі матеріальні цінності не вартують життя. Дорогі жителі Луганщини, я обращаюсь к каждому із вас і дуже прошу, зараз складна обстановка. Ми сильні, ми йдемо тільки в сторону победи, ми обов'язково победимо, але зараз краще бути подальше від дому, временно. Ви обов'язково повернетесь в свої дома, повернетесь на рідну Луганщину. Але зараз для вашей безопасности лучше вот отсюда, например, с этого места, насколько я знаю, да, отходят автобусы эвакуационные. Вот, очень прошу вас, и потом, очень скоро мы победим, и будет еще много путешествий, в том числе по Луганщине, и наши мечты обязательно сбудутся. Луганщина, мы с вами, мы вас очень любим, пожалуйста, берегите себя. И спасибо тем людям, которые остаются, несмотря на очень горячую обстановку здесь, и берегут родную землю. Слава Україні! Героям слава! Патрульна поліція Луганської області, зі свого боку, скажу, знаходиться на своїх місцях. Незважаючи на обстріли, а інтенсивність яких збільшується в геометричній прогресії кожного дня, ми готові допомагати в евакуації, допомагати прибувати громадянам до евакуаційних автобусів. Тому закликаю вас ще раз